Росія може готуватись до нового масованого авіаудару по Україні. Про це пише український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. За його словами, на аеродромі «Енгельс-2», який є основною базою бомбардувальників росіян, з'явилося 5 нових літаків. Під новими маю на увазі, що вони не обов'язково нещодавно вироблені, а те, що ще нещодавно на цьому аеродромі їх не фіксували, принаймні за даними Цаплієнка. Він опублікував фотографії. Фотографії, які бачите зараз на своїх екранах, і на яких видно саме ці російські поки що не знищені пташки. Загалом на цьому литовищі зараз перебувають 5 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, 4 Ту-22М та 3 Ту-160. Пригадуючи, що в таких випадках кажуть у наших повітряних силах, нагадаю, що це росіяни, і вони завжди тільки й думають про те, як би завдати Україні та українцям найбільше шкоди. Тому незалежно від того, скільки в них літаків на тому чи іншому аеродромі, незалежно від того, яка на календарі дата, потрібно берегти себе, дослухатися до сигналів повітряної тривоги, дотримуватися, як мінімум, правила двох стін, а ще краще перебувати під час тривоги в укриттях. Вдова Олексія Навального, Юлія, виступила в Європарламенті, згадала Україну та дала цікаву пораду, як перемогти Путіна. Каже, з ним, з Путіним, не можна вести переговори. При цьому, аби перемогти російського диктатора, дружина, вдова Навального, вважає, що потрібно стати інноваторами. Європейці мають стати інноваторами. В чому ж полягає ця от інновація? У тому, що у боротьбі з Путіним потрібно використовувати методи, які застосовуються для боротьби з організованою злочинністю, а не для політичної конкуренції. Відверто кажучи, почувши такі от заголовки, почувши частину промови Навальної, я так, знаєте, між зрадів і збентежився. Подумав, що, ну от, мовляв, невже жінка, яка втратила чоловіка, тепер розізлилась і закликає світ до збройної боротьби проти Путіна, проти терористів і готова очолити її в Росії? Але ж ні. Давайте послухаємо пряму мову. Якщо ви хочете дійсно перемогти Путіна, вам потрібно вдаватися до новаторських методів. Вам потрібно припинити просто якісь нудні рішення пропонувати. Ви не принесете шкоди Путіну, якщо приймете просто резолюцію або якийсь новий пакет санкцій. Це ніяк не відрізнятиметься від того, що вже було. Ви його не зможете перемогти, якщо думатимете, що це людина принципова, яка має моральні принципи, правила. Він зовсім не такий. І Олексій це розумів. Він це зрозумів уже давно. Ми маємо справу не з політиком, а з кривавим, безжальним монстром. Путін очолює організоване злочинне угрупування ОЗУ. Потрібно боротися з тими, хто допомагає Путіну, проводити розслідування і виявляти їх, не давати їм обходити санкції. Отож, ОЗУ – організоване злочинне угруповання, яке очолює, як каже Навальна, Владимир Путін. Ви знаєте, я з нею до певної міри в цьому погоджуюсь, але не прозвучало важливих речей, не прозвучало ключових. Це не просто озброєне угруповання, це терористи, які займаються саме тероризмом. Ну от, власне, ще трохи щодо того, що безпосередньо, каже Навальна, до цього ОЗУ входять отруйники і наймані вбивці, але всі вони пішаки. Головне – це близькі до Путіна люди, його друзі, підручні хранителі мафіозної каси. Як найкращий метод боротьби вона пропонує пошук посібників мафії у європейських країнах, непомітних юристів і фінансистів, які допомагають Путіну і його друзям ховати гроші. Вона натомість розповідала ще про прекрасну Росію будущого, яка чомусь має виникнути. Ну, от європарламентарі мають перемогти Путіна пошуком фінансистів в Європі, які давно разом з грошима повернулись до Росії, а хто не повернувся з грошима, той повернувся без них, а зараз залишається лише агентура, яка займається вербовкою, і політичною вербовкою, в тому числі і європейців. Але так, щоб сиділи там діти Путіна і компанії, ну то, власне, потрібно не фінансистів шукати, а дітей Путіна і компанії.